цьому двору в центрі Одеси розташована квартира-музей 70-річного Олександра Фрідмана. Добрий день, прошу. Колекціонер закоханий в своє місто і цікавиться його історією. Я збираю історію мого міста. Моя вся ця колекція зветься «Епіграфіка старої Одеси». Епіграфіка – це наука про стародавні надписи. На початку 2000-х Олександр займався видавництвом книг «Брама Одеси», «Огородження сходів», «Балкони Одеси». А після товариш подарував йому цеглу, на якій було прізвище виробника. Перша, з якої все почалося. Одеса збудована з рукошняка. Всі пічні кирпичі нам возили з Волині. Відтоді Олександр почав колекціонувати антикваріат часів дореволюційної Одеси. Місто, яке ми всі знаємо і любимо, воно уходить. І в цей час мені прийшла думка, що це треба фіксувати. Всі знахідки Олександра створені у період з 1880 по 1913 рік. Серед експонатів – цеглини з написами, англійський та італійський посуд з печатками, де виготовлені із клеймом одеського магазину, але більше всього – аптечних пляшечок. А ось бутилочки. По-перше, на ній по спіралі йде надпис, в ній була приворотне зілля. Є історія, як сім'ї вирішили одружити своїх дітей, які не любили один одного. Батьки придбали приворотне зілля, щоб закохати молодих. Ефект зілля був моментальним. Чоловік закохався, але не в ту дівчину. Він покохав медсестру, яка принесла йому зілля. Через 70 років після першої находки цієї бутилочки з'ясувався її состав. Ці трави на спиртовому розчині создавали ефект кохання. Це зовсім магії ніякої не було, була хімія. А ось цим пляшечкам 120 років. У 1900 році в Одесі відкрився медичний факультет. У ті часи придбали в Німеччині декілька тисяч пляшок з реактивами. До колекціонера вони потрапили випадково. Іду я по вулиці Ольгівській, іде молоденька, тендітна дівчинка і несе такий ящик, нібито холодильник. Я підходжу до неї і кажу: дівчина, давайте я вам допоможу нести. Коли вже прийшов час його вибрасувати, я заглянув, а там пляшки з цієї коробки, я пішов додому. А зараз ті пляшки можуть люди побачити. Далі Олександр поспішає показати невідомий для нас медичний пристрій. Механізм наступний. Сюди заливали спиртову настоянку, воду, тут вогонь, тиск зменшувався, пар виходив разом з ліками з цього стаканчику. І людина вдихала. Це перший інгалятор. За словами Олександра, деякі туристи хотіли придбати пляшечки, але відповідь колекціонера була однозначною. Моя мета – це зібрати і показувати людям, а не торгувати. Серед експонатів – аптекарські ваги, пристрій для отримання дистильованої води для виготовлення ліків. Олександр завжди радий гостям свого музею. Я дуже люблю своє місто, тому я збираю і вивчаю його історію. І завжди дуже радий, як краєзнавцям, так туристам, а, в общем-то, гостям. Заходьте.